Добрий вечір у прямому ефірі телеканалу TVI. Сьогодні про головне говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, понеділка, 11 листопада 2013 року. Але для початку традиційно головні новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, захисникові екс-прем'єра Юлії Тимошенко Сергію Власенку нині вручено повідомлення про підозру у завданні тілесних ушкоджень колишній дружині Наталії Окунській. Регіонали знову не прийшли на комітет щодо Юлії Тимошенко. Від супертайфуну Хаян на Філіппінах постраждали 9,5 мільйонів людей. Океан Ельзи таки отримав дозвіл на роботу в Росії. Україна посіла 27 місце у рейтингу доларових мільярдерів світу. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, а ми говоримо про найголовніші події сьогоднішнього дня і про останні повідомлення з Генеральної прокуратури, вірніше, зі слідчого управління ГПУ. Сьогодні екс-народного депутата та екс-захисника, вірніше, нинішнього захисника Юлії Тимошенко у суді Сергія Власенка на 3-ю годину було викликано до слідчого управління ГПУ, де йому вручили повідомлення про підозру у неодноразовому скоєнні насильницьких дій фізичного характеру щодо власної колишньої дружини Наталії Окунської, матері 4 дітей, світської левиці. І станом на 18.20, допит ще на 19.20 навіть, допит не розпочався. Про це повідомила речниця Генпрокуратури Маргарита Велькова. Сергій Власенко вже понад 5 годин, я так розумію, перебуває у приміщенні слідчого управління Генеральної прокуратури. Друзі, я запрошую до слова наших гостей. Спочатку представлю. Це Андрій Міщенко, народний депутат фракції ВО «Свобода», Геннадій Москаль, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Ірина Геращенко, нардеп фракції «УДАР», Михайло Чечетов, нардеп фракція «Партії регіонів», заступник голови керівника фракції Василь Німченко, заступник голови громадського руху «Український вибір», заступник голови Конституційного суду у 96-му-2000-му роках та Євген Копатько, соціолог, керівник компанії Research and Branding Group. Друзі, ну, теми дуже широкого загалу будемо сьогодні обговорювати. Будемо говорити і про Власенка, і про Віктора Януковича, який в суботу начебто полетів до Москви, але до неї не долетів, але пізніше з'ясувалося, що таки зустрівся з своїм колегою Володимиром Путіним. Ну, і щодо нинішнього засідання спільної парламентської групи, яка випрацьовує спільний документ, законопроект, який має звільнити для лікування Юлії Тимошенко. Але почнемо все ж таки з теми з Сергія Власенка. Запрошую до слова Михайла Чечетова та Геннадія Москаля. Будь ласка, поки ви йдете до пюпітрів, хочу сказати, що вчора, 10 листопада, це день традиційний, Геннадій Геннадійович може мене поправити, день радянської міліції в цей день відзначався. І нині в Росії так само цей день відзначається днем співробітників правоохоронних органів. І вчора на Червоній площі в Москві сталася неординарна така подія. Художник з Санкт-Петербургу Пьотр Павленський прибив свої геніталії великим свяхом до бруківки Червоної площі. І хотів, як він заявив у соцмережах, що метою цієї акції мала стати метафора апатії, політичної індиферентності та фаталізму сучасного російського суспільства. Давайте це відео подивимося. Ну, воно таке не для слабонервних, але дуже цікаве. Потім його обговоримо. Будь ласка. Уважаемые, встаем. Прекращаем съемку. Удаляем вообще эту всю съемку. Ну, ось так, знаєте, в Україні проти свавілля правоохоронців виступають народними бунтами, штурмуючи районні управління МВС. В Росії прибувають себе цвяхами до Червоної площі. Геннадій Геннадійович, ви як кадровий правоохоронець, що треба зробити, щоб влада і народ жили так, щоб люди поважали правоохоронців своїх, а не так, як в Росії, так, як в нас відбувається? Коротко, будь ласка. На жаль, в нас сьогодні це неможливо, тому що міліція сьогодні є озброєним загоном партії регіонів. І всі керівні посади, які сьогодні в міліції, не комплектуються по професійною ознакою, а комплектуються по земляцькому, донецькому принципу. Тобто майже
сьогодні всі керівні посади, як в центральному апараті Міністерства внутрішніх справ, так і в регіонах займають виходці з Донецької області. Тому і на них лежить сьогодні вся повнота відповідальності, що рівень населення довіри до міліції складає 1%. Ну, слухайте, от щодо питання Сергія Власенка, він вже 5 годин перебуває в слідчому управлінні ГПУ, йому інкримінують скоєння насильницьких дій фізичного характеру. Це що, той злочин, за який скажіть треба, мені, яким має займатися Генеральна прокуратура? Ну, от ви правильно кажете, хто дивиться сьогодні передачу, ну, можливо, десь один буде на мільйон, який за своє життя ніколи не сварився своєю дружиною. Значить, це рівень райвідділа міліції займатися сімейними проблемами. Хто там кого вдарив, хто кому щось при розділі майна не додав. Невже сьогодні стільки нерозкритих вбивств, стільки нерозкритих замовних вбивств, кучу порозстрілювали мерів, бізнесменів і тому подібне, щоб головне слідче управління сьогодні займалося виясненням стосунків між бувшим чоловіком і бувшою жінкою. Ну, воно зразу видно, що воно має політичний підтекст, тому що Власенко є захисником Юлії Володимирівни Тимошенко. Він... Ну, а Окульська є зараз кандидатом в народні депутати в Шевченківському окрузі Києва. Ви знаєте, там кажуть, що вже десь треба 2 метри і 10 сантиметрів, щоб скласти той бюлетень, який буде в тому числі і фамілія Окунської. Ну, це їхні сімейні справи, і це не це рівень дільничого інспектора міліції, а не рівень Генеральної прокуратури України. Тому, якщо це потрібно перед самітом, якщо це потрібно під час, коли йдуть консультації щодо узгодження спільного проекту, який ми маємо винести в сесію щодо лікування Тимошенко за кордоном, потрібно роздути отакий і відволікти увагу. От сьогодні що було зроблено? Повна інформаційна качка. Тобто, іде засідання погоджувальної ради, іде засідання комітету, до речі, не по Тимошенко, сьогодні мали в другому читанні розглядати законопроект щодо реформування прокуратури. До речі, шановні панове регіонали, на нього не з'явилися. І тут вся інформація пропадає, тому що весь інформаційний простор забитий. Арештували Власенка, затримали Власенка, допитують Власенка, мордують Власенка і тому подібне. Хто це зробив? Зробила влада, зробила от шановна партія регіонів. Пане Михайло, чи справді Власенка заарештували для того, аби відволікти увагу громадськості від більш резонансних справ, важливих справ, зокрема, сьогоднішньої зібрання групи депутатської, яка розробляє докупи, складає всі законопроекти для того, аби звільнити і лікувати Юлію Тимошенко? Ви знаєте, при всьому вважені, я дуже вважаю свою колегу, але я дозволю не согласитися. Для нас все одно. Це Юлія Тимошенко, це Ірина Геращенко. Это Окунская, это женщины, это матери. И если в Окунской четверо детей, она мать четверых детей. Я сегодня читаю в газете, по всем газетам. Ну, у нас, к сожалению, культ насилия в семьях процветает. И избивают мужья и так далее. Сегодня читаю во всех газетах. Что ли в Полтаве, то молодой парень, 23 года, убил жену. Вот, в итоге, понятно, закопал ее, потом нашли, естественно, жены, мать, дитина осталась, матери нет, ему 15 лет дадут, и ребенок без никого. Поэтому в данной ситуации, если возник конфликт, в семье, я не сторонник, не нужно поприкосаться, ну зачем туда было идти Яценюку? Зачем было депутатам туда идти? Ведь раздул кадыла. Кто раздул кадыла? Кадыла раздула фракция Батьковщины. Пошла во все эти человек 10 пошло туда в прокуратуру. Чего вы туда влазите? Не ну, надо так. Слід визнати, що перше, хто повідомив про те, що Власенка затримали, був Арсеній Яценюк. А если бы депутаты туда не пошли,
телекамеры туда не пошли. А раз телекамеры не пошли, никто бы не показывал это. Правильно коллега говорит. Показывали бы, допустим, комитет, рабочую группу. А так специально, я думаю, это была, я думаю, хорошо продуманная политтехнология батьковщины, когда они туда, для того, чтобы отвлечь внимание от главного, они пошли туда в прокуратуру, потянули за собой все телекамеры, и, конечно, кандидатов в президенты Яценюка, он опять красовался, это был пиар-ход Яценюка. Неужели вы не понимаете? Пиар-ход Яценюка, который он сделал на Кунской. И теперь целый день показывают Яценюка, как он защищает непонятно кого. Ну, когда есть, если, как говорится, конфликт между мужем и женой, и в этой ситуации не жена сковородкой мужа ударила. Если бы жена сковородкой мужа ударила, тогда по ним вопрос. А тут же получается, что наоборот, элементы насилия есть в семье. Я не хочу в эту грязь влазить, да. Но тем не менее, она мать четырех детей. Зрозуміло, в нас в студии поэтому теж... Поэтому данная ситуация, я еще раз говорю, что как раз батьковщина и сделала все для того, чтобы снивелировать, так сказать, главное пока заседание рабочей группы и комитета, а превратили проблему Власенко, превратили в пиар-компанию бесплатную для господина Яценюка. Михайло, хочу сказати, що у нас в студії теж є багатодітна мама, мама трьох дітей, не чотирьох, але трьох, пані Ірина Геращенко. Ірино, ваша оцінка ситуації Власенко у Кунська. Чи справді це піар-компанія батьківщини Яценюка і чому ГПУ займається побутовими злочинами чи підозрюваннями екс-народного депутата в побутовому злочині? Знаєте, 25 листопада стартують такі всесвітні акції «16 днів проти насильства». І в Україні дійсно надзвичайно розповсюджене насильство над жінками. 65% приблизно українських жінок страждають від насильства в родині. Було б дуже добре, щоб влада почала діяти в цьому напрямку невибірково. Я була дуже здивована, коли пан Чищетов сказав, що насправді не існує різниці, до кого там було застосовано силу. Я й досі, наприклад, не дочекалася вибачення від партії регіонів, член якої пан Мельник насправді застосував до мене, до своєї колеги фізичне насильство силу, на виборчій дільниці. І переді мною не вибачився жоден член партії регіонів. Насправді оцінку цьому безсовісному чоловіку дали тільки виборці, за що їм дуже вдячна. Що стосується цієї історії, дійсно тут мають розбиратися в таких, знаєте, побутових історіях, не народні депутати, але от вона дурно пахне, ця історія, тому що чомусь весь час виникають ці провокації проти Власенка, як тільки ми підходимо до якогось питання вирішення долі Юлії Тимошенко. Очевидно, що Власенко є її захисником, і ця історія, вона дійсно дуже серйозно тхне, навіть не пахне, а ткне політикою. І мені шкода, коли от сімейні чвари, вони не вирішуються в колі родини, коли вони не засуджуються там якось, а коли вони стають елементом політиканства і такої брудної розправи. Це жахливо. І дуже би хотілося, щоб якщо партія влади, знаєте, так бореться з насильством, то я вимагаю тоді від вас, пане Чечетов, на наступному тижні поставити на порядок денний законопроект, який вже два роки лежить в парламенті, про посилення відповідальності за насильство в родині. Оце і буде ваша відповідальність політична на оце рішення, а не вишукувати, знаєте, якісь провокації проти конкретних опозиціонерів і шмагати їх отак от публічно, принижувати і тягати по судам за допомогою особи, яка має дуже небездоганну репутацію. Пане Михайло, ваша фракція готова цей законопроект? Знаете, от ні словом, а ділом. Можна, звісно, заболтати і закон, і так далі. А ми одразу почали. Я думаю, що от то, що робиться, одразу пресікається на корню. На корню. Единственное, что я сторонник, я согласен с Ириной Геращенко в части того, что это семейный конфликт. Не надо было показывать. Но еще раз повторяю, если бы это не было заранее продуманная пиар-технологическая заготовка батьковщины с целью бесплатного пиара кандидата в президента Яценюка, ничего бы не было. Не было бы никаких телекамер. Ну он же красовался целый день. Показывали не комиссию, а целый день Яценюка показывали. Зараз про комиссию поговорим. Геннадий Валерьевич. Самого Кличка затмил. Як послухати кудесник пана Михайло, виходить, що Генеральна прокуратура в підпорядкуванні пана Яценюка, і він коли хоче, маніпулює, щоб себе прославити на всю Україну. Пане Михайло, я вас прошу, приземліться трошки в цій студії. Щодо комісії на сьогоднішній день.
Я давайте зачитаю коротку інформацію щодо комісії. Да, прошу. Робоча група, яка займається розробкою законопроекту про лікування ув'язнених за кордоном, хоче розробити єдиний законопроект на основі 5 раніше запропонованих, повідомляє «Українська правда». Вирішено взяти до роботи 4 законопроекти, зареєстровані у Верховній Раді Лабунської, Міщенка, Яценюка, Кличка, Тягнебока, Купчака та останній 5-й законопроект, поданий опозицією і не зареєстрований наразі у парламенті, зазначив голова робочої групи Геннадій Васильєв, колишній генпрокурор. За такі рішення проголосували усі 13 членів робочої групи. Тобто консенсус є? Чи є просування вперед тоді у складанні цих 5 законопроектів в один єдиний? Якщо дозволите... Ви член цієї групи, тобто ви можете компетентно сказати, знаєте, що сьогодні відбувалося? От перша половина дня, я чесно скажу, я не вірив в успіх цієї групи. Але друга половина дня показала, що ми от ніколи не сиділи і не говорили на професійні теми. От ми на ток-шоу говоримо про політику, там про діяльність тих чи інших політичних сил. І коли ми почали вже розмовляти на професійні теми, я розумію, що партія регіонів хотіла зробити так, щоб пані Тимошенко виїхала не на лікування, а виїхала десь в якийсь концлагер, Бунхенвальд і тому подібне. І почала закидувати такі провокаційні питання, що перед тим, як виїхати на лікування, вона має сплатити в бюджет держави всі нараховані судом збитки, які якоби вона завдала нашій ненці Україні. Ну скажіть мені, будь ласка, борги громадянки Тимошенко Юлії Володимирівни з державою, яке мають відношення до лікування? Ми говоримо про те, давайте почали там, що потрібна чуть не судово-медична експертиза, комплексна. Потрібна комісія, яка має бути створена Міністерством охорони здоров'я. Да нічого потрібно, не потрібно. Потрібно то, що є заключення іноземної клініки, іноземної держави. Вона її запрошує. Лікування проводиться за рахунок її власних коштів, чи коштів її сім'ї, чи інших джерел, не заборонених законом. Держава тут нічого. І явно, що сьогодні, я би сказав так, що друга половина дня пішов прогрес. Тобто ми десь узгодили 8-9 із 19 пунктів, уже узгодили одноголосно. Тобто, що да, потрібні зміни до Кримінального кодексу. Так, Тимошенко має виїхати. Так, ми маємо це зробити в законодавчому порядку. Але маємо це все. Хотіли, щоб там хтось наглядав, як вона лікується. Якщо буде якесь не туди вона піде, чи вийде каву попити, зразу попередження, і суд відмінить це рішення, і тому подібне. Тобто вносилися, а коли побачили, що ці всі провокативні не діють, ми пішли на конструктивний, і будемо казати, розмову, і я думаю, що завтра за ніч то, що ми напрацювали, буде зроблено у вигляді законопроекту, і тоді буде видно. Знаєте, це так, як побудувати будинок, де немає вікон, де немає дверей, де немає входу, де немає виходу. От завтра, я думаю, що день буде, будемо казати, дуже плідний. Основне, що дуже багато фахових фахівців є, як і з боку партії регіонів, які є досвідченими юристами, є багато фахівців і з боку фахових опозицій. Тобто ми розмовляємо, будемо казати, на одній мові. І ви знаєте, от я би пану Михайлу сказав, що такі зустрічі потрібно не проводити, коли ми стали перед вибором. От не дай Бог завтра в країні війна, чи в країні якась лихо, чи катастрофа. А ми не можемо, ми тільки можемо, Чечето буде казати, що це все
проїзки опозиції, значить, і лічно господина Яценюка, а я буду обвиняти його і його політичну силу. Все-таки ми повинні, ми живемо в одній країні, пане Михайло. Немає іншої України для опозиції, немає окремої держави, і для партії влади немає окремої держави. Тому давайте ми посилаємо Тимошенко лікуватись і не робимо для неї концлагер, і не робимо для неї Бухенвальд. Я думаю, що ваші сьогодні юристи, ваші депутати це абсолютно зрозуміли. Думаю, що ми завтра набагато ефективніше попрацюєте, якщо сформуєте. Пане Михайло, сьогодні я хотів запитання поставити. Пане Михайло, секундочку. Да. Сьогодні Олександр Єфремов, зараз матимете змогу відповісти. Олександр Єфремов сьогодні заявив, що Тимошенко може сама звернутися до країн Євросоюзу і попросити їх дипломатів, керівників європейських підписати цю угоду навіть без її звільнення. Тимошенко самою. Як пояснив Єфремов, що вся Україна, 45 мільйонів нація, не може бути заручником долі однієї Юлії Тимошенко. Тим більше, як додав Єфремов, ще є справи, які будуть проти неї порушені, не всі порушені, і будуть ще викриті багато фінансових зловживань. Чи справді ви вірите, що Європа може підписати цей закон, не отримавши Юлію Тимошенко на лікування до себе в Німеччину, наприклад? Ну, я думаю, що Європа, прежде всего, боїться усилення Росії. Все же прекрасно понимаете. Америка просела. Ну, три таких удара, нокдаун был. Это, во-первых, когда по Сирии, когда Путин кулаком по столу стукнул, войны не будет. Потом разоблачение приехавшего сотрудника ЦРУ. Потом подслушка с Меркель. И теперь четвертый нокаутирующий удар еще отдать Украину, поэтому они готовы подписать что угодно. Но это не Америка, мы с Европой подписываем ассоциацию, а Европа же подписывает, что Америка говорит, то Европа и подписывает. Теперь в отношении я согласен с своим коллегой. Вот в части чего? В части того, что нами не должны руководить из-за границы и говорить, что нам делать. Он это абсолютно, правда, но мы взяли на себя зобов'язання вирішити питання Тимошенко. Вот послушайте, о чем он говорит? Он же правильно сказал. Говорит, это же Европа навязала, чтобы 1,5 миллиарда, 200 миллионов Тимошенко заплатила. Да, Европа сказала, да, это же шло от Квасневского. От Квасневского, он говорит, пусть заплатит и уезжать, пустите, пусть заплатит. Поэтому я согласен, что мы не должны... Дуже просте запитание. Украина обещала Коксу и Квасневскому вырешить питание Тимошенко, они еще предложили нет? Вариант, он говорит, против того, чтобы отдавать деньги. Кто навязал? Навязала Европа, да, наши подхватили. Перехрестите, вы же православные, я вас прошу. В отношении того, что, вы знаете, вот сегодня партия регионов, как наиболее демократически продвинутая политическая сила, она предложила, и, кстати, оппозиция поддержала, использовать в рабочей группе метод Совета Безопасности. В Совете Безопасности 5 ядерных держав постоянных, 10 избираются на 2 года. Но там решение принимается консенсусом. Даже маленькая африканская страна, которая входит в Совет Безопасности, если она против, решение не проходит. Поэтому то же самое приняли здесь абсолютно правильное решение. Мы должны все концептуальные вопросы проголосовать единогласно. И сегодня там 7 или 8 пунктов было единогласно проголосовано. И мы надеемся, что также мы дойдем завтра, концептуальные пункты будут консенсусом проголосованы, я согласен с своим коллегой, затем будет все это внесено в зал там через неделю, через 10 дней, и тогда мы проголосуем закон, который будет полностью поддержан всеми политическими силами. Дякую, пане Михайло. И хай от... Сьогодні пан Міщенко був від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Він не був, він ще зараз буде? Ні. Ви маєте на увазі на вашій робочій групі? Да, ну, я кажу, так. Був. Да. І він підтвердить, що я сьогодні був зірцем толерантності. Пане Геннадію, ми вам дуже вдячні. Зараз толерантності. Друзі, я вам дякую. Будь ласка, займіть свої місця. Дякую. Запрошую до слова Андрія Міщенка та Василя Німченка. Поки ви йдете, хочу сказати, що російські ЗМІ цих вихідних рясніли повідомленнями про те, що Віктор Янукович зник. Він, виявляється, в суботу полетів до Москви на зустріч з Володимиром Путіним, але до Москви так і не долетів. Його там не бачили, принаймні. І один з рупорів Кремля, ведучий програми «Вісті тижня» Дмитро Кісельов, ну, майже оголосив розшук Януковича, його ніхто не знає, де він, і де він дівся, ніхто не шукає. Давайте подивимося відео, а потім обговоримо цю новину також, будь ласка.
Буквально вчера к обеду вдруг пресс-служба президента Украины распространяет странную новость. Мол, Янукович срочно летит в Россию в субботний вечер. Сообщение тут же разносит информационное агентство, например, Интерфакс и украинские сайты. Подробностей, впрочем, нет. Разве что одно уточнение. Стороны обсудят вопросы торгово-экономических отношений Украины и России накануне саммита Восточного партнерства, который состоится в конце ноября в Вильнюсе. Вроде сенсация, но, с другой стороны, Янукович столь неожиданным образом уже прилетал к нам в Сочи ровно 2 недели назад. Встречался с Путиным. Результат не объявлен, но можно говорить об ощущениях. 5-часовой разговор с самым влиятельным человеком мира оказался столь сильной таблеткой, что интеграция Украины в ЕС, похоже, потеряла темп. Могу обманываться, но ведь оппозиция в Киеве тоже это заметила и протестует. Теперь главный интегратор на Запад вдруг вновь засобирался на восток. Да неожиданно пропал. В Москве не объявлялся, а с Киевом как бы простился. Так где Янукович? Словом, мистика. Удивляет и то, что президента на Украине никто не ищет. Впрочем, в Москве тоже. Но это нормально. Брюссель тоже пока не хватился. Здесь без комментариев. Ну ось так. Насправді, пізніше прес-служба президента Росії заявила про те, що зустріч Путіна та Януковича таки відбулася. Відбулася вона в суботу, відбулася лише не в Москві, а де саме не повідомляється. Наша прес-служба, прес-служба українського президента, поки мовчить на офіційному сайті президента про цю зустріч. Нуль інформації. Про що це може свідчити, пане Андрію? Чи справді Віктор Янукович шукає план Б і шукає фінансову підтримку, зокрема в Росії, на випадок, якщо Вільнюський саміт зірветься і угода не буде підписана? Ну, я подумав, краще почати з того, що буде, якщо Україна не підпише Вільнюський саміт, угоду з асоціацією. Ну, ми вже проходили в історії, будь-які домовляння з Кремлем закінчуються втратою незалежності української держави. Ну, здається, Черчилль сказав, що будь-які угоди з Росією варті лише паперу, на якому вони написані. Якщо я не помиляюся, за вірність Бісмарк, або Бісмарк. Але я би хотів сказати, я думаю, що проговорився план утилізації України, якщо, не дай Боже, Україна не підпише цієї асоціації. Я думаю, ми згадуємо українську історію і пригадуємо, що Москва завжди делегувала нам керівництво в державу. Я думаю, що, напевно, Путін розказав умови капітуляції Януковичу, а це прем'єр-міністр України від Москви. Я думаю, що вже навіть цей калужський виходець з Калуги Азаров не підходить для Москви. Друге, я думаю, що вони ведуть інститут заручництва, як це вже колись було з нашими гетьманами, де запропонують Олександру Януковичу жити в Москві. От. Третє, це буде здача газотранспортної системи, потім земля, потім проведення референдуму в Криму, для того, щоб послабити взагалі позиції навіть дуже слабенькі України в Криму. От, і таких речей українська історія вже мала. Але маємо розуміти для себе, що українська держава вже 22 роки є незалежною, і виросло покоління ровесників незалежності, котрі не жили під страхом смотрящих, які з портретів нам дивилися в спину і в очі, тобто Ленінів, Сталінів, Кагановичів. Тобто це люди, які бачать себе громадянами української держави, це люди, які бачать своє майбутнє в лоні європейських націй. І відповідно, я думаю, Віктор Федорович, якщо проговорював такі варіанти, тому що я ж не знаю остаточно, взагалі українське суспільство не знає, то він глибоко помиляється, що українське суспільство проковтне таку гірку пілюлю, як втрата української незалежності і втрата українського вибору, зовнішнього економічного вибору. І для себе маємо розуміти, що українська опозиція в складі 3 політичних сил зробить все для того, щоб було підписане доленосне рішення в Вільнюсі. Ми підставимо плече для того, щоб пройшли законопроекти, які вимагає Євросоюз. І фактично ми зможемо змінити український вектор на сотні років і на десятки поколінь майбутньому українців і української держави. Зрозуміло. Пане Василю, ваша думка. Віктор Федорович шукає варіант Б, компромісний варіант з Росією? Уважаемые друзья, я думаю, что здесь даже не приходится говорить об вариантах «Б». Надо послушать и не ходить, не искать нашего президента. Надо послушать, что говорит наш премьер-министр. Позавчера в Донецке, чуть-чуть раньше, в другом месте. Что он говорит? Что, уважаемые друзья,
для того, чтобы говорить о сотрудничестве, тем более быть в Европе, тем более заключить договор об ассоциации, мы должны иметь в виду, что для преобразования и перехода на стандарты Евросоюза нам понадобится 10 лет и 170 миллиардов евро. Это посыл нашего премьер-министра о том, что, друзья, да, последние оценки действительных событий говорит о том, что с экономической точки зрения вопрос спорный, вопрос очень проблемный. Давайте мы посмотрим, что говорят дальше. Говорят, вы посмотрите, это те, которые призывают, вы говорите, как независимая страна, 610 миллионов долларов они нам дают. Под какие условия? Мы должны на 100% поднять. Это не я сказал, это сказал премьер-министр. Мы должны на 100% поднять тарифы на газ. Или не Европа выставила условия, что с 1 января отказаться от понижения налогов. На что? На добавленную стоимость до 17% и налог на прибыль, на граждан до 16%. Это было предусмотрено. А сейчас сказали, прекратите вот это. Это экономический вопрос. И когда лидер общественного движения Виктор Медведчук говорит о том, что давайте мы посмотрим, какие у нас перспективы и какие последствия сотрудничества с Востоком, имеется в виду с Белоруссией, с Казахстаном. В чем не прав Медведчук? Говорит, посмотрите, Казахстан, ВВП на душу населения на сегодняшний день 12 тысяч долларов. У нас 1000 с чем-то. Я вас не перебивал. Второй вопрос. Когда мы говорим о экономических вопросах, давайте мы посмотрим. Говорят, что это там узурпатор с Востока, Цербер и империя иде. Эта империя дала, когда потребность была в Украине, не давеча, как месяц назад, 965 миллионов дотаций. Без никаких условий, что, ребята, поднимите ставки на газ, это на 100%. Попробуйте, сможет ли человек сегодня на 800 гривен это все решить? Второе. В чем не прав украинский выбор, когда говорит, хорошо, судьбоносное решение надо принимать. Кто спросил народ? Ведь у нас есть конституция. И украинский выбор. 17 городов поднял народ. Вы знаете, все собирались на стадионе «Спартак». Из-за чего? Люди хотели высловить мысль. Нет, включили государственную судебную машину. Включили полицейские аппараты и запретили. Это что? Это демократия? И дальше. Если уж говорить здесь, коллега, он юрист. Мне приятно беседовать и толерантно. Благодарю за него. Скажите, пожалуйста, есть решение Конституционного суда 2001 года, обязательное для всех, включая подписантов, парафировавших договор, не парафировавших, который говорит, что принятие Международного уголовного суда, так называемого Римского статута, у нас недопустимо. Это противоречит Конституции Украины. Конкретно статье 124, конкретно статье 25. Министерство юстиции дал на это счет заключение? Нет. Он дал разъяснение, что это может быть решено, когда Конституционная ассамблея изменит Конституцию. Не надо пить боржоми, когда уже почки отпали. Пане Василю, я знаєте, ви порівняли з Казахстаном. Так, в Казахстані, можливо, ви сказали, скільки 10 тисяч доларів на душу? 12. 12. Да. Але коли в місті Жанаузен зібралися нафтовики, яким не платили зарплату, їх просто розстріляли 70 чоловік, і ніхто не запитав. 10 тисяч доларів вони заробляли, ще 12, права людини. Тобто мирний протест просто був розстріляний. Ви хочете, щоб таке було в Україні? Ну, по-перше, ніхто не веде мову про те, що хоче український вибір в Україні. Український вибір в Україні хоче, щоб все вирішувалось в інтересах народу. Що народ є сувереном влади. От і все, що хоче український вибір. А подивіться, що ми маємо на сьогоднішній день. Якщо хочете, то я вам скажу, що якщо ми ведемо мову про договір про цей, ви мене перебили, до речі, по часу дали більше, да. Якщо ми ведемо мову про цю угоду, про договор об асоціації, то посмотрите, о якому защиті суверенітету ми говоримо. Почитайте статтю 361, почитайте статтю 363, і де говориться о том, що создаються робочі органи Совет асоціації і Комітет асоціації, які
без ведома государства принимает решение об изменении приложений. Вот и все. Дякую. То какое-то суверенитет. Добре, але дуже коротко. Тільки одне питання. Позиція українського вибору щодо пані Тимошенко. Вона має поїхати на лікування? Я відповідаю. Вільною людиною. Відносно позиції Юлії Тимошенко, наш лідер Віктор Владимирович і український вибор однозначно стоїть на той платформі, що приговор несостоятельний по своїй правовій природі. Тобто вона має бути звільнена і відпущена на лікування. У нас точка зрення така, якщо чоловік не виновен, зрозуміло. Пожалуйста, дякую, пане Андрій. Оправдательний вердикт і чоловік свободен. Дякую. Я думаю, суспільство в 2012 році, коли пройшли вибори в Україні, дало відповідь різним там українським виборам, а швидше антиукраїнським виборам, куди рухатися державі. І якщо в парламенті більше 300 голосів проходить євроінтеграційний законопроект, це є вибір суспільства. Для того і проводяться вибори. І не треба маніпулювати думкою, референдумом і так далі. А відносно Медведчука, це є свідчення того, що українська держава не пройшла люстрації, як це в свій час пройшла люстрація країни Східної Європи, тому що саме він пройшов би перший, підпав би під люстрацію, як агент Кремля, і йому треба перш за все покаятися ще за Василя Стуса, щоб ми зараз проговорили серйозно про цього чоловіка, який має нести покарання в українській державі. І я ніде не чув, я бачив відео, де зібрав український вибір в Херсоні, поставив сцену, і прийшло двоє людей. І це є весь вплив українського вибору на українське суспільство, антиукраїнського вибору. Тому давайте не будемо ображати, я пане Андрій. Так, я не вибачаю, говорю по суті. Я хотів би прийти сюди, щоб була та дискусія, яка на правовій основі. Коли одне слово українського вибору і фамілія Медведчука у вас чуть ли анурестує визиває. Це мене просто дивує. Ви вибирайте слова, бо можете поплатитися за них. Та ну не на деяких погрожувати. Так, друзі, я вам дякую за слово. Будь ласка, займіть свої місця. Буде ще, я вам дам фінальне слово щодо коментаря подій. Будь ласка, пане Василю, будь ласка, своє місце займіть. Дякую. Поки йду, то я два слова. Добре, можу. Давайте. Ви знаєте, інтересна формула предложена колегою. Смотрите. Тимошенко в Європу, а Україна в Росію. Ну, давайте так не будемо ставити, ділити нас на Росію і Європу. Тимошенко в Європу. Пане Євгене, пане Ірино, будь ласка, до наших підпитків. А поки... Друзі, я хочу сказати, що минулої п'ятниці... Друзі, ну давайте без балагану. Геннадій Геннадійович, я вас дуже прошу. Минулої п'ятниці перший віце-прем'єр Сергій Арбузов разом з міністром фінансів Юрієм Колобовим були в Брюсселі. І вони провели низку переговорів, які стосувалися в тому числі і фінансової співпраці України з Євросоюзом у разі підписання угоди про асоціацію, вони достатньо оптимістичні, на відміну від більшості українських експертів, які зараз знаходяться в Україні і бачать те, що відбувається у Верховній Раді і на вулиці Банковій. Давайте послухаємо наших урядовців, а потім повернемося до дискусії. А ми обговорили, де знаходиться Україна сьогодні по підготовці до підписання угоди на Вільнюському саміті, підвели підсумки, обговорили останні прийняті закони сьогодні про прокуратуру та про вибори. Я уверен в тому, що підписання асоціації з Європейським Союзом це буде як в краткосрочній, так і в довгосрочній перспективі позитивним шагом для розвитку нашої країни, тому що ми здесь маємо при підписанні, ми будемо імплементувати, скажімо так, многолітній опит різних стран, які вже лежать в основах різних принципів Європейського Союзу. Ну, так, пані Ірино, бачите, урядовці оптимістичні, що вони вже говорять про те, що буде після підписання. В чому їхній оптимізм? Можна його поділяти? Ну, мені здається, я хочу ще повернутися до першого запитання, яке ви задали нашим колегам відносно того, чому все-таки відбувся цей такий зненацький візит пана Януковича до Москви. Мені здається, що якраз цей його візит був направлений не так на здачу там національних інтересів України і Росії, тому що все, що можна, Янукович здав свої перші 100 днів. Він здав Росії насправді ці свої козирі, там відмови від євроатлантичної інтеграції. Він так само здав, наприклад, Севастополь під Чорноморський флот і залишив
залишився, по суті, без таких серйозних аргументів в розмові з нашим північним сусідом. А я думаю, що цей візит було направлено якраз для такого шантажу Брюсселю, для того, щоб показати, що у нас ще є там якісь можливості звернути з цього проєвропейського шляху. І насправді для мене так само очевидно, що влада сьогодні чомусь абсолютно дійсно так серйозно розраховує на те, що угоду може бути підписано без виконання одного з ключових пунктів цього списку Фюля – це без виконання вимоги про викорінення в Україні вибіркового правосуддя і, зокрема, звільнення пані Тимошенко. Насправді це не так. І от що найбільше мене турбує, це все-таки українська влада, вона завжди заявляла про те, що от в Донецьку вміє тримати слово, що ця влада там якось, коли вона сказала, там слово потиснула руку, то в нього буде дотримуватися. Що ми бачимо? Не лише в Україні ця влада не тримає слово, але і насправді на Заході сьогодні для всього світу демонструє ну просто якийсь печерний рівень взагалі дипломатії. Коли рік тому було прийнято цей перелік вимог Європейського Союзу. І це ж не опозиція сказала, окей, добре, ми підписуємося під цим. Це українська влада визнала, що ми виконаємо ці пункти, необхідні для підписання угоди, і підпишемо угоду. І ось ми дійшли до тієї позиції, коли 2 тижні залишається до Вільнюсського саміту, парламент в якомусь такому напівпритомному стані голосує ці законопроекти сирі, тому що раніше то їх не вносили, то на цьому були інтриги. А що стосується Юлії Тимошенко, то тут щодня висуваються якісь абсурдні абсолютно такі вимоги, які неможливо вчасно виконати. Ну і закінчуючи свою думку, мене просто дивує така позиція влади, думаю, не тільки мене, а все суспільство, вона, ну це неможливо пояснити, це правда, якісь, як динозаври себе, мабуть, так поводять. Тому вони і зникли, тому що не вміли домовлятися з приводу. Якщо ви були переконані рік тому, що Тимошенко ви не випустите, потрібно було чесно сказати європейській стороні, 10 пунктів ми приймаємо, по 11-му давайте сідаємо говорити з вами. Але ж ви прийняли це рішення, і от зараз всю країну загнали в цю пастку, в яку насправді зайшли самі. Пане Івене, ну от я читав ваше інтерв'ю, зразка за кінець серпня в одному з інтернет-джерел ви казали про те, що мирного Майдану вже не буде, що Україну роз'їдають внутрішні протиріччя в суспільстві, що курс Януковича на Євросоюз є дуже невиразним і що згідно з вашими останніми дослідженнями понад 40% українців нині готові взяти участь в акціях протесту. Це дуже велика цифра, вона відверто лякає, якщо з огляду на те, що мирного вже по вашому, на вашу думку, Майдану не буде. Зараз пройшло 2,5 місяці з того інтерв'ю. Змінилося настрої всередині суспільства? Курс Януковича став більш чіткіший? Люди стали розуміти, куди йде країна і хто несе відповідальність за зовнішньоекономічний і зовнішньополітичний курс? Знаєте, вічні питання, хто винуватий, що робити, вони залишаються. Но то, что ситуация имеет отношение, вернее, тенденцию к ухудшению, я готов подтвердить. В чем это погибшение? Ну, вы знаете, хотя бы такой диалог, который ведется между представителями политической элиты. Ну, вот ярлыки. Кто-то чей-то рупор, кто-то какая-то антиукраинская партия, все. Понимаете, люди не умеют уважать друг друга, находясь здесь. Это первое. Второе, мы говорим о рисках. Вы знаете, а легко ли с нами разговаривать с такими? Когда мы не договорились внутри, разве будут уважать снаружи? Никто не будет уважать. И поэтому рисков стало больше. А потому что ситуация такая, что действительно то, что было в 2004 году, слава богу, это прошло бескровно. Слава богу, это был для общества некий урок, который каждый воспользовался или который каждый эти уроки по-разному использовал. Сейчас все будет значительно жестче. Почему? Потому что мы имеем отрицательную тенденцию в экономике. У нас отсутствует социальный консенсус. И вы в начале эфира показали сюжет по поводу фатализма. Так вот я скажу, что усилит мою позицию, то, что говорим. Знаете, есть такой термин «социальный фатализм». Так он в нашем обществе присутствует полностью. Хорошо говорить о молодых людях, которые родились и выросли в Украине, о которых вы говорите, так печетесь. Они все за границу хотят выехать. И независимо от того, они живут во Львове или в Донецке. Вот это... Да послушайте, и вы в том числе, вы несете ответственность за это, потому что у вас, вы самый умный, вы, у вас интеллект, подождите, я вас не перебивал. Вот когда вы говорите, я вам ярлыков не вешаю, я просто вам говорю одну простую вещь. Когда вы тут всем раздали, всем серьгам, всем сестрам по серьгам, вы сказали, что тут всех же уже поставили каждому значок. Я просто говорю, все имеют ответственность, несут ответственность за то, что происходит в стране. Я только сказал об этом. Я кого-то обидел этим? Нет. И это зависит не только от того, кто это довел. Там есть причины как во Львове, так и в Донецке. Самое главное, люди не хотят жить в этой стране. И мы за 22 года получили минус 7,5 миллионов жителей.
А вот это есть ситуация. А если пройдет Европа, вы что думаете, там все шоколадно получается? Я только об этом говорил. Какие риски? Люди хотят отсюда уехать. И не важно, какой флаг сейчас на башне висит. Как важливо. Это понять? Важливо. Ви знаєте, я маю в виду ви вообще не дослышали. Я говорю, не важно, какая политическая партия находится у власти. Ви ж не дослушаєте, ви половину не слушаєте, ви за себе делаете виводи. Ну не змещайте акценти тоді. Послушайте, не учите меня, как родину любить, понимаете? Ви самые умные, у вас такой интеллектуальный ресурс, что не надо его меня давить им, понимаете? Я его принимаю априори. Я просто хочу сказать одну простую вещь, что не важно, какая партия у власти. Если сейчас элиты не договорятся, то мы будем иметь большие проблемы. Если я где-то не прав, вы меня поправьте. А то, что касательно вот этого социального фатализма, а что вы хотите с таким диалогом? Пане Іване, ну ми говоримо про соціальний фаталізм в Росії, там люди, бачите, просто прибувають свої геніталії на Червоній площі. У нас, на щастя, такого ще немає. Подождите, це не є ні слово «на щастя». Вот понимаете, вы Геннадию задали вопрос относительно того, что там милиция, там все. Но это же ненормально с этого начинать сюжеты, как вы не поймете. Это же ненормально. Если с этого строятся новости в Украине, то вы извините, что вы хотите? Вы журналисты показываете эфир. Оно мне надо, мне до лампады, что там кто сделал. Это ненормально, потому что есть другие задачи. Если есть офицер, который в большом звании, у которого есть опыт работы, так сказать, где были успешные шаги, где были неуспешные шаги, в какой, в каждой власти может себя... Если этого у нас не милиция, будет, бывает людей в районных видео. Послушайте, с милицией сталкиваются многие, есть разные. Но если не сказать, что нет офицера в этой стране, то тогда вообще не нужно, тогда распустите милицию. Я просто вважаю, що закиди на нашу адресу журналісти лише фіксують те, що відбувається в суспільстві. І з чого починати випуски новин – це наше завдання. Ми їх вирішуємо. Пане Івгене, я же не даю вам рекомендації, які запитання ставити в соціальних опитуваннях, які ви проводите. Пане Івгене, я був неправ. Включатися жодна політична сила в редакційну політику каналу TVI і не політичні сили. Оце, я так розумію, мова йшла про емоції від того, що від новин хочеться не тільки такого суцільного негативу, але і якоїсь надії. І, власне, абсолютно очевидно, в словах пана Євгена звучать ключові слова, що необхідно сьогодні, особливо за два тижні до Вільнюсського саміту, згода еліт. Я хочу тут наголосити, що якраз опозиція демонструє тут державницьку позицію. Тому що от пане Євгене, пане Чичі, там, погодьтесь, будь ласка, не було жодного законопроекту з пакету євроінтеграційного прийнято без голосів опозиції. Ми давали 150 голосів за всі законопроекти. Хто б не був там автором? Президент, уряд, депутати від більшості. Головне, що це є наше зобов'язання перед Європейським Союзом. Залишилася ключова історія і питання не в прізвищі Тимошенко тут. Вона є лідером опозиційної партії. І не прийнято в Європейському Союзі лідера великої опозиційної партії, конкурента на президентських попередніх виборах президента, заторювати у в'язницю. Ну, не прийнято так. Вона понесла політичну відповідальність. От про що йдеться. Тому тут потрібно знайти політичне рішення. І тому сьогодні, от коли ми були на цьому комісії, нас намагаються знову втягти от тільки в юридичну площину. Це не є правильним з точки зору, що це не є сьогодні тільки юридична проблема. Тому, якою є наша узгоджена позиція трьох фракцій, яку ми хочемо оголосити. Ми вважаємо, що завтра ми маємо прийняти узгоджений закон, який повинно проголосувати 13 грудня, для того, щоб ми, як народні депутати, вибачте, 13 листопада, для того, щоб ми, як народні депутати чотирьох фракцій, в програмах яких є пункт євроінтеграції, виконали, по-перше, свої програмні засади, а по-друге, щоб ми продемонстрували повагу до законів України. Вибачте, будь ласка, це Партія регіонів прийняла закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики в 2010 році, де пункт євроінтеграція стоїть ключовою стратегічною метою. Так як ви можете порушувати його? Якщо ми зірвемо угоду, ми маємо дійсно тоді сказати цьому парламенту до побачення, йти на дострокові вибори, і парламентські, і президентські. Дякую, пані Ірина. Пані Івана, одне ще запитання до соціолога. Все ж таки, соціологічні показники змінилися. Ми говорили два місяці тому, що плюс 9% прихильників євроінтеграції. Зараз можемо говорити про якісь зміни? І якщо ця угода не буде підписана, можемо говорити потім ваші прогнози про зміни соціологічних настроїв людей? Безусловно, да. Первое, что такая тенденция сохраняется. Я подчеркиваю, что порядка там 9, там по разным 10%, если предлагается выбор между таможенным союзом и ЗСТ с ЕС. Ну, есть такой вопрос, когда нужно ставить. Да, пока есть преимущество над этим. Но оно действительно может легко, вот вы говорите, как, что может произойти. Если это не будет подписано, то мы вступим в другую реальность. Хотя, на самом деле, я хочу сказать, что после 28-го наступит 29 ноября, да, и политические последствия понесет каждая из политических сил. Вы здесь абсолютно правы.
справы. И цена этого вопроса, это будет власть, это цена будет победы или не победы элит предстоящей кампании и вообще стабильность политическая в стране. Потому что мы входим сейчас, это нужно понимать, в зону большой турбулентности. Но самое важное, что происходит, и здесь вы абсолютно правильно задаете вопрос, на мой взгляд, он заключается в том, что уже эксперты начинают очень осторожно, то есть появился не скепсис, я не говорю не. То есть мы говорим о рисках. То, о чем вот я пытался вот говорить еще год назад, ребята, вот мы заходим на тему, да, какие риски, какие возможности. Вот сейчас вот люди даже, которые, ну, говорят, ну, давайте, любой ценой туда. А потом смотрим, цена вопроса. Вот я только задаю вопрос, какова цена вопроса этих всех действий будет. Если она будет вполне адекватна и вполне реализуемая, то я думаю, что есть успех. Но сейчас в том, что вы спросили, в общественном мнении пока нет отката большого назад, я думаю. Но евро, вот не скептицизм, я бы сказал, а вот те вот пессимистичные высказывания, они сейчас, я бы сказал, если не доминируют, то присутствуют достаточно активно. А может ли это повлиять на общественное мнение или нет? Я готов буду сказать об этом в начале декабря, когда мы получим какие-то цифри. Дякую. Пане Андрію, 20 секунд. Фінальний слово. Я хочу сказати так, що щоб ми не говорили, як ми завтра би не засідали, в будь-якому випадку ухвалюватися рішення буде на Банковій. Тому що ми пам'ятаємо четвер, коли парламент в повному складі був присутній в стінах сесійної зали. Так ми і не поставили на голосування євроінтеграційні закони. Тому що партія регіонів фактично показує себе в парламенті як отара овець, яка чекає відмашки пастуха, який їм скаже ЦУ, що робити. Я думаю, що якщо зважити всі за і проти, то навіть не може бути дискусії, де український має бути Україна завтра. Це в Європі. Дякую, пане Василю. Уважаемые друзья, ну я хотел бы сказать одно, что на сегодняшний день действует закон от 20 апреля 2004 года о ратификации договора о ЕЭП, Единое экономическое пространство. Оно действует и говорит о том, что как можно нарушать закон, не идя в Европу, это просто выглядит смешно. На сегодняшний день правовая основа, жизненная, идеологическая, если хотите, и формула жизни нашей Украины ставит нас перед дилеммой призупинить подписание договора. Дякую, на сегодняшний день это проблема. Пане Михайло, дуже коротко. Устремление к европейским ценностям вполне естественны, но с другой стороны, мы всегда должны помнить и никогда не забывать, что солнце над Украиной всегда встает на востоке. Пане Геннадію, так само коротко, будь ласка. Я хочу підтримати свого колегу з Всеукраїнського об'єднання «Свободи», що тут більше потрібна політична воля президента і в першу чергу по вирішенню питання щодо долі Юлії Тимошенко. Тому що поки все розуміють, а команди зверху нема. Пані Ірино. Ви знаєте, по-перше, ніхто не проти в Україні зони вільної торгівлі з Росією, з СНД, і ми тільки за те, щоб це працювало, і це не суперечить зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом. А по-друге, абсолютно очевидно, що еліти українські вже давно мали би займатися вирішенням оцих от питань ризиків, економічних в першу чергу, наше підписання угоди про асоціацію, виробленням плану економічної переформатування наших підприємств та таке інше. А ми замість цього 3 роки витратили на ту проблему, яку створила собі влада. И от цієї втрати часу просто болить. Дякую, пане Євгене, дуже коротко. Нічого хорошого в ближайшее время не произойдет в стране. Ви ж закінчили так, як ну, почали. Ну, дуже пісимістично. Ми все ж таки сподіваємося, що 28 листопада ми чогось доб'ємося у Вільнюсі. Підписання угоди про зону вільної торгівлі та про асоціацію з ЄС. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра о 20:00 в цій студії у прямому ефірі телеканалу ТВІ. Всім дякую, до побачення.